На засіданні підозрювана вихователька Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Малиновському районі Одеси Наталя Долінська була присутня без захисника. У залі суду жінка заявила, що адвокат їй не потрібен, адже вона може захистити себе сама. Я ніколи нікого не обіділа. Я дітей всегда любила, що работала, а дітей все время. І ніхто там не здивався, а ці діти, що не творили, я не балла на це. Просто не слово. Мене теж обокрали, там деньги украли у мене. Потом они брехали, что они ничего не брали. Еще послушала 2-10 по 9, их упрекнул, потому что они рассказывали. Прокурорка у справі Меланія Корчева просила суд проводити засідання у закритому режимі, адже розповіла, у справі можуть лунати питання стосовно життя неповнолітніх дітей. Це клопотання суддя Олег Крижановський задовольнив. За майже 40 хвилин очікування слідчий суддя виніс рішення – обрати Наталі Долінській міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання строком на 2 місяці. Ми зверталися саме з цим клопотанням, воно було задоволено, тому ми згодні з тим, що суд обрав відносно одного з вихователів закладу запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Слідчий суддя зобов'язує особу з'являтися за першим викликом до прокурора, слідчого судді та суду, а також виконувати у даному випадку два обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 Кримінально-процесуального кодексу України. У даному випадку це не відлучатися з населеного пункту, в якому проживає особа без дозволу слідчого прокурора, слідчого судді та суду. І другий обов'язок – це повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну свого місця проживання. Відсьогодні за тим, чи дотримується 44-річна Наталя Долінська особистого зобов'язання, слідкуватимуть співробітники Малиновського відділу поліції в Одеській області. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.